Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Бунізоога, канал про природу, тварин та акваріумістику та технології, які використовуються в цих напрямках. Сьогодні хочу з вами розрахувати чисті окуля акваріуму, її протестувати, зібрати та сказати своє бачення цієї чисті. Гарна вона чи не гарна? А якщо вона вам сподобалась, ви можете мене таку замовити, написавши мені приватні повідомлення. Так вона збирається частіше чистівка, ставиться звичайно лезо для бриття. Насамперед воно набагато простіше вставляється, ніж ви бачите, це просто одною рукою не дуже удобно це робити. Ось що у нас з вами вийшло, ось така чистівка, виглядає в зібраному вигляді, вона є в такому чехольчику. Ну, перше відчуття до того, як я ще не чистив, вона дуже класна та удобна. І її буде дуже так вдало чухати та зчищати всяку обростання в акваріумі. Ну, ми з вами ще його протестуємо, що де і як, і потім зробимо висновки. Майже забув сказати, скільки же часу друкувалася ця штука. Ну, всі деталі друкувались приблизно 2-3 години. У мене є ось такі обростання. Якщо кому цікаво, колись можна подивитися. То живе оці в домиках. Дивіться. Так, хтось скаже, та він запустив. Ну, друзі, я іноді дуже можу так спеціально вирощувати днями ось такі обростання в акваріумі. А, так бачите, навіть воно і так чистить. Забув зняти лезо. Давайте от тут ми, о, бачите, вони такі застарілі. Ой, як класно. Реально дуже класно. Воно все це знімає. На, тепер не бачу. Давайте переключимося. Трошки іншу камеру. Тому тут. Ось
От тут поки старе. У нас ось тут є, бачите? Даже дуже давно застаріли. П'ятнишко, воно дуже гарно. Єдиний мінус, дуже така коротка ручка. Це такий великий мінус. Ну що, друзі, яке має враження цієї чистоки для акварії? Вона дуже класна, вона дуже гарно чистить, навіть як бачу, я забув зняти такі чехочки і їм теж доволі щось почистити. Ну, коли я поставив ось, навіть там частки, де я взагалі не чищу, не буду чистити. Так трошки почистив, щоб вам показати. Навіть застарів такі обрисання, він дуже гарно чистить. Тому, якщо хтось хоче таку саму чисток, напишіть мені в телеграмі, ми з вами домовимось. А на сьогодні все, пока-пока. А, чуть не забув, підписуємось, ставимо лайк, а також не забувай залишати коментарі під цим відео. А тепер точно пока-пока.